я б і українцям, і рідним побажав би триматися, не унивати, вірити в нас, в ЗСУ, тероборону. Да всі, хто сьогодні захищають нашу рідну землю, більше підтримки від вас, як добрі слова, цього буде достатньо для нас і віри. А ми тут зробимо те, що від нас залежить. Будемо бити ворога, бити по зубам і добре. Ну, щоб їм було неповадно наступний раз сюди прийти. От. Да, вони того думають, але зрозуміють. А ви вірте в нас. Держіться там і знайте, що все, що ви сьогодні робите, ходите на роботу, живете мирним життям, будуєте нашу країну в тилу, поки ми тут напередку. Це для нас більш ніж достатньо. З вірою в Україну!